Російська Федерація продовжує тероризувати мирне населення України. Під ударом вкотре опинився Нікополь. На жаль, не обійшлося без постраждалих. А в Херсоні ворог цинічно поцілив по багатоквартирному будинку. Люди досі оговтуються від стресу. Вибухи лунали і на Київщині. Тим часом ГУР заявило про знищення ворожого літака та складу БК на аеродромі Морозовськ. Крім того, у Волгограді Російської Федерації після гучного вибуху спалахнула підстанція. Місто частково знеструмлене. Про це, а також про обстановку на фронті, бавовну у Білгороді і погрози ЄС виключити Угорщину із шенгенської зони поговоримо далі у свіжому дайджесті новин за 5 серпня. Моє ім'я Анна Ткаченко, вітаю на каналі «Січас», буду вдячна за підписку і вперед до ключових новин дня. У ніч на 5 серпня російські окупанти атакували нашу країну шахедами. Наші сили ППО збили 24 ударні дрони у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Про це повідомляє командувач повітряними силами Микола Олещук. На Київщині тривога оголошувалася двічі і тривала майже всю ніч. Близько 2 години на околицях Білоцерківського району області очевидці почули гучний вибух. Згодом ВОВА повідомили, що в області працювали сили ППО. Влучень в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не допущено, а постраждалих немає. Є падіння уламків поза межами населених пунктів на відкритій місцевості. Також ввечері та вночі 5 серпня агресор атакував Нікопольщину у Дніпропетровській області. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, застосував дрон «Камікадзе» та артилерію. Найбільше дісталося Покровській громаді. Там постраждали 2 людини – 26-річний чоловік і 70-річна жінка. Оговтуватися нині вони будуть вдома. Пошкоджені кафетерії, торгівельний павільйон, автомат із продажу води, понівечені 8 приватних будинків, 6 господарських споруд, гаражі і автівка. А ще сонячні панелі, лінії електропередач та газогін. Крім того, у Нікополі побите приватне підприємство. Від ворожих ударів потерпали і Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. Люди вціліли. Неспокійно було і на Харківщині. Вночі 5 серпня під удар потрапила село Васищеве. Внаслідок падіння залишків БПЛА пошкоджено цивільну інфраструктуру. Про це повідомив голова ОВА Олег Сінігубов. Крім того, ввечері 4 серпня у селищі Ков'яги зафіксували влучення уламків БПЛА «Шахет» по цивільній інфраструктурі, а у селищі Кругляківка внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено 2 будинки. Також упродовж доби окупанти 472 рази били по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Надійшло 3 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Про це розповів голова ОВА Іван Федоров. Південь країни також потерпав від обстрілів. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що увечері 4 серпня о 18:55 ворог завдавав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. А вже сьогодні, 5 серпня, вночі гучно було і у Херсоні. Близько першої ночі російські військові вгатили вогнем у багатоповерхівки у Дніпровському районі. Про це повідомляє голова ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок обстрілу значно пошкоджені кілька квартир, зруйновані балкони, вибиті вікна та шибки. На щастя, жертв серед цивільних немає. Та люди досі оговтуються від пережитого жаху. Сьогодні вночі, на тим другої ночі вже була половина побита, а тоді ще додали. Все повилітало, все і в кімнату залетіло, ціла куча стекла, всі порізані, самі ходять. Це ужас. Ну ви ж видите, от насквозь, квартири насквозь. Просто какой-то кошмар. Да тільки от за неділю 3 или 4 рази це вже було. Ми вже, чесно кажучи, вже просто устали. Ну до такої степені устали, що не ціли. Скільки було прильотів? 8. Ну це те, що ми не чекали, скільки було. А коли це було? Час? Без 20 часу. Без 20 часу. Так, без 20 часу. Тим часом у ГУР повідомили хорошу новину. Внаслідок атаки 3 серпня по аеродрому Морозовськ у Ростовській області РФ знищено винищувач-бомбардувальник Су-34 та склад БК окупантів. Відповідні дані підтверджують супутникові знімки. Ще 2 російські літаки такого ж типу, ймовірно, пошкоджено уламками. Поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів. Розвідники зазначають, що повністю знищено ворожий склад авіаційного озброєння,
Від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому та довкола нього видно великі площі випаленої землі. Також у розвідці повідомили, що 4 технічні будівлі та 2 ангари на авіабазі «Морозовськ», розташовані за 265 кілометрів від лінії фронту, також зазнали чітко помітних із космосу пошкоджень. Ну а сьогодні, 5 серпня, вночі до Російської Федерації знову завітала бавовна. У місті Волгоград пролунав вибух і сталася пожежа на підстанції. У місті частково проблеми зі світлом, про це повідомляє телеграм-канал «Астра». У мережі кажуть про нібито аварію на підстанції, що розташована на вулиці Огарьова у Ворошилівському районі. При цьому у регіональному главку МНС заявляють, що на підстанції був розлив олії з подальшим займанням. Як стверджують надзвичайники, площа пожежі склала 5 квадратів, і вогонь вже загасили. Гучно було і російському Білгороді та області. Місцеві так звані ЗМІ повідомляють про атаку безпілотників у 2 населених пунктах. Зокрема, село Ілек-Пеньківка Красноярушського району нібито було атаковано 10 дронами. Внаслідок атак 4 дронів спалахнули 2 будинки. Один із домів повністю вигорів, ще 6 безпілотників ударили по соціальному об'єкту. У будівлі вибито вікна, пошкоджено покрівлю та фасад. У селі Грузьке Борисівського району внаслідок прильоту боєприпасів пошкоджено лінію електропередачі. Тимчасово без світла залишаються мешканці цього села і частково сусіднього села Березівка. Також бавовна завітала у місто Шебекіно. У 4 багатоквартирних будинках пошкоджено скління та фасади. Осколками посічено 2 автомобілі, повідомляє паблік «Новості Білгорода». Далі перейдімо до новин на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано 124 бойових зіткнення. За вчора, 4 серпня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 53 авіаційних ударів. Знадіяв, зокрема, 74 каби. Здійснив 4890 обстрілів, 97 з них із РСЗВ. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Найбільше ворожих атак, а саме 30 наші захисники відбили на Покровському напрямку. Основні зусилля ворог зосереджував у районах Желанного і Новоолександрівки. Там відбулася майже половина від загальної кількості боїв. На турецькому напрямку ворог здійснив 18 атак. Зусилля зосереджував у районах населених пунктів Нью-Йорк та Торецьк. Провів тут майже 80% усіх боєзіткнень. Окрім того, штурмував поблизу Залізного та Північного, активно бомбардував місто Торецьк та його околиці, завдав 14 авіаударів. Крім того, за минулу добу авіація та ракетні війська, артилерія Сил оборони України завдали 14 ударів по скупченнях живої сили противника, уразили 1 арт-систему та 3 пункти управління російських окупантів. Рухаємося далі до інших новин. Україна отримала 3,9 мільярда доларів безповоротного гранту від США через Світовий банк. Про це повідомляє заступник міністра фінансів України Сергій Марченко. За рахунок цих коштів будуть відшкодовані видатки соціальної та гуманітарної сфери, зарплати вчителів, рятувальників, ДСНС і загалом бюджетної сфери, а також виплати для ВПО, малозабезпеченим сім'ям та особам з інвалідністю. Як зауважив український прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це перший транш прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів у 2024 році. Загалом Україна цьогоріч отримає від США 7,8 мільярда доларів прямої бюджетної допомоги. За словами глави уряду, це дасть Україні змогу впевнено пройти даний фінансовий період. Він подякував Штатам і Світовому банку за високий рівень уваги і підтримки, яка зміцнює нашу стійкість у протидії варварській російській агресії. Тим часом протистояння з приводу рішення Угорщини послабити візові обмеження до громадян Росії та Білорусі наростає. Група законодавців у Європарламенті закликала до дій проти Будапешта, включно із можливістю виключення Угорщини із Шенгенської зони. Про це повідомляє видання «Політико». У листі, ініційованому чеським депутатом Данушею Неродовою та литовським парламентарем П'ятрасом Ауштревічусом, висловлено вимогу до Єврокомісії про термінове розслідування рішення Угорщини. Законодавці стверджують, що це рішення може стати лазівкою і загрожувати функціонуванню шенгенської зони як безпечного простору для громадян. Лист також містить попередження, цитую: «Якщо угорський уряд відмовиться змінити свою політику, Єврокомісія та всі представники ЄС мають поставити під сумнів угорську присутність у шенгенській зоні, запровадивши нові заходи захисту європейських громадян, включно із, за необхідністю, новими заходами контролю на угорських кордонах». Кінець цитати. У документі згадується можливість того, що інші країни ЄС можуть не визнавати угорські візи і ввести контроль на кордоні Угорщини.
На вечір неділі 4 серпня лист зібрав близько 70 підписів, зокрема підписи колишніх прем'єр-міністрів Бельгії та Ірландії. На цьому, шановні, в мене все. Я вам дякую за довіру і сподіваюся на фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози обов'язково висловлюйте у коментарях під цим випуском. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь більш активно на канал «Сейчас». Вам не важко, нам приємно. До зустрічі у нових дайджестах.